Розпочалися спортивні канікули з 10-хвилинної розминки. Проводить її фахівець Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Оксана Максимчак. Це загальнорозвиваючі вправи для різних груп м'язів, і для шийного відділу, і для тулуба, для плечового поясу. Робимо для того, щоб їм легше було бігати, пригати, скакати, ну і для того, щоб не були забиті. Ці м'язи вони повинні розвиватись. Дітей розділили на дві команди – «Спарта» і «Барса». Першою – естафета «Біг з баскетбольним м'ячем». Оббігаючи змійкою фішки і передавання м'яча наступному учаснику. Після чого дитина стає в кінець своєї команди і біжить наступний. І так, поки не виконає вся команда дану естафету. Це естафета з елементами легкої атлетики. Діти долають дистанцію з перешкодами, передаючи один одному кільце. Ми тільки що бігали, стрибали, було ніби весело, але жалко, що ми програли все-таки. Я думаю, нам треба швидше бігати, і думаю, це не рівні сили були. Естафету на швидкість і вправність проводить фахівець з відділу спортивно-масової роботи Ніна Крепка. Під першого учасника в руках естафетне кільце. За свисточком він біжить, долає дистанцію, застрибує в перший обруч, перестрибує. Застрибує знов і передає естафету. Завдання наступного учасника – зробити те саме, але естафетне кільце забрати. Дев'ятирічний Костянтин Бартуш каже, що найбільше йому сподобалися вправи з м'ячем. Це для мене було дуже легко, бо цим я вже футболом займаюся 5 років, а мені зараз 9. Загалом сьогодні було 6 легкоатлетичних естафет. Змагання відбувалися дуже в запеклій боротьбі, команди дуже сильні, тому ми вирішили, що сьогодні у нас буде нічия за результатами, не ми вирішили, так результати показали. Тривали змагання годину. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів, новини.